Велелюдне зібрання на Майдані Незалежності у Сумах. Це ті, хто прийшов за покликом серця. У пана Віталія син друзів служить на кордоні, тому він не тільки зустрічає, а й допомагає, чим може, нашим воякам. Взагалі за ребят. Переживаємо, чим допомагаємо, чим можемо. Конкретно сумському погранотряду. Це і термобільйо, це і медикаменти крововосстанавливаючі, жгути, пов'язки накладуючі для ранених. Много всего. Задатки, которые ситуация нам дала для этого всего, они есть. Если мы правильно воспользуемся, то я думаю, это будет результат, который на долгие-долгие годы поднимет вообще отношение к людям, отношение к миру, отношение друг к другу, отношение к своим соседям, друзьям, близким, родственникам. Жінки цілими групами виглядають на повернення автоколони. У більшості немає родичів чи знайомих серед прикордонників. Сюди приходять, тому що переймаються долею своїх захисників. Дуже переживаємо за них, дуже їх любимо. Бажаємо, щоб вони всі-всі вернулись живі і здорові. І хочеться хоч так притулитись і сказати спасибі. Ось тому ми туточки. Дивимося, переживаємо, ждемо хлопців, щоб були всі здорові і щоб ми були щасливі в Україні. А пані Тетяна чекає на брата. Півтора місяці були короткі телефонні розмови. І от, нарешті, зустріч. Слава Богу, все нормально. Живий, здоровий, повертається. Дуже раді. Які відчуття? Радість, що він живий, здоровий. І гордість за нього, що він захищав нашу державу від ворога. Довго довелося чекати? 40 днів, так. Да. 40 таких тривожних, напружених днів, кожного дня хвилювались. Світлана Михайлівна родом з Луганська, хоча вже давно мешкає в Сумах. Як ніхто переживає за наших хлопців, адже про правду цієї підступної війни знає від численних родичів. Зустрічаю наших воїнів, які несуть нам мир. Надію, що цей мир буде довгим. И вечным, я бы даже сказала, потому что мы их ждем. Я каждый день молюсь за наших воинов, желаю им здоровья, счастья, чтобы у них были всегда все самое необходимое, хорошее вооружение, надежный тыл, чтобы хорошее было питание, чтобы они верили нашему руководству и чтобы руководство оправдывало эти надежды их. Нарешті довгоочікувана мить – марш у виконанні духового оркестру. Зовсім незнайомі люди обнімають і цілують засмаглих на осінньому сонці вояків. У багатьох на очах сльози. Дякуємо вам, що ви завжди обороняєте наші кордони і виконуєте свої обов'язки. Велика вам подяка! Вже звичні подяки від адміністрації, але серця вояків, здається, більше гріють зрізані господинями останні троянди літа, що минуло. Бойові зіткнення були, боротьба з ДРГ, всі живі повернулися. Один на сьогоднішній день в шпиталі перебуває з вогнепальним пораненням. Будемо лікувати, ставити в строй. А так, молодці хлопці. Відбуваючи до прикордонного загону, військові запевнили, що попри складнощі, усе буде добре. Ігор Стрільцов, Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ.